Послухай, що я тобі скажу. Не знаю, за кого ти себе маєш, але це не мій стиль роботи. Зрозуміло? Якщо порівнювати репутації, якщо якимось дивом ти нічого не чула про мою репутацію, дозволь розповісти, хто я такий. Я король підступництва і жорстокості, жінко. Я найкрутіший. Хочеш стати бандитом? Мрієш бути громилом? Дивися мені в рота і лови перлини мудрості, що я розкидаю. Тому що я єдиний у своєму роді. Улюбленець жінок. Віртуозно пробивний. Найкращий бандит з бандитів. Гадки не маю, що ти тут верзеш.